tak, Polacy, patrząc na cały ten prąd, nurt pogardy Polaków i wykorzystania tej pogardy politykami, żeby jakimś sposobem przez pogardę nad innymi nacjami, narodowościami, podnieść polityczny swój rating, co by zabezpieczyło jemu długie lata koryta. I właśnie, że Polacy lekko poddają się na takie, bo oni przez samo oszustwo myślą, że raptem nie z tego, nie z siego, oni mocna, wpływowa nacja, naród, któremu trzeba i wolno wszystko, dozwolono, i on ma, ten naród, prawo robić to, co chce, to, co jemu wskażą politycy, które z trybun w Polsce wybrzmiewają super hasłami patetycznymi, patosnymi i różne bla-bla-bla, taka chrień, блядь, пафосная. Wygląda to właśnie po innemu, wygląda to tak, jak facet idzie z babcią, jak w tym filmiku reklamowym, w ciemnej uliczce i naprzód im wychodzi banda bandytów z łańcuchami i reszta. A on z tej babci. I on zasłania tą babcię i mówi: tak, ja wam tego, tak, ja babcię obronię, co wy, a no dawajcie. И фацечи пах его курды и учекли от того фацета. Тот, тен фацет обратился до бабчи и говорит: видела бабча, як и я естен. Бабча: так, онучек, так, идем мы далее. Але поза кадром показуем, что у той бабчи был магнум, люб кольт, люб револьвер, люб калашник. И когда тен фацет стал с теми бандюрами розмавил, та бабча на них наставила тем том люфе, курды, карабина того своего. И че фацечи учекли. Так и власти того сынка терас демонструє Польска. Же они мислим, же то так само по собе трва. Так и лафа така. І коли я візи обсервую теж в політиці українській, коли зараз мовим таке, на медіа запрошуємо таких політиків, і контрвивід, і американський, і бивий російський, і таке речі мовим, за які Путін в 13-му року, 12-му року, дуже моцно покарав, як пана нестете, швенте помінче, Литвиненко, теж агент служб спеціальних в Англії, покарав, забив того чоловіка. Але зараз все вольно, тільки через тих хлопців, які зараз гинуть, віддаємо свою кров на Донбасі. Але добре, пропоную, щоб поляків якимсь чином, ну не всіх, а таких мисленців, як научки, щоб вони не були такі погардливі, пихати і не гарділі, і навіть самі собом. Зараз Європа мишлі собі, які санкції курди запроваджують проти Польщі? Ну які, а ніякі. Тільки через людей впливати на те, щоб якимсь чином польський жонд почав впливати на своїх пропутиновських, вивідовчих, структури, на своїх швірів, шпьохів, наружних псевдокщензи, залєзки, шмулєзки, наружних своїх юж, там гадохи, гадоски, теж політолодзи, монджи, нібито, які роблять публічні вивіади в медіях з тими залєзкими. Тим самим роблять з того залізкого якомусь опінії, яка в агулі повинна для чогось існіти. Для чого той залізкий є ще паскуді сутани польського ксьонза? Я надаль не розумію, як то може в Польщі то тривати. І те бздети кламливі, то, що він поноші, то, що він паскуді ханьбі
дрві над Україною вальчонцем, то барса ханебні справи і з ухочцями. Бо їх поляці через польський жонд, на которого, который шантажує ОНР, фаланги, муланги, ружні НДЦ, псевдонародові, и etc., чтобы только спирать там ты глосы, чтобы песни развалился. Тобто, и для чего забили з уженду пис? В 11-м чи 12-м року. Та паскуда, которая щеджи, которая мерзость. Писовца, файного фасета забили молодого ничем в невинного. Для чего? Для того, что они бали ще, так і би паскуди, дядки, шматки, їх родини рівнеж. Бали ще забіяч в тамті часи, коли б дуже бжмяла ОНР. Бо ОНР в Онпі, тут в Маскотці, а під Маскотком невідомо, що там. Але б принаймні так було трохи страшно, не забіяли, не йшли проти псевдонародовців і народовців, бо бали ще тих молодих, тим більше, що там ультрас я ще був в тамті часи і решта. А забіяли піс, такий покойовий, пісов, дафов піс. І зараз рівніш ойнеровці шантажуємо, причискаємо на піс, щоб він тен піс виконував своє, теж піс оф даф. Такий, ну, чоловік, який треба, щоб та він зробив, і він іді то робить, бо так, щоб не розвалило що. Так, направді, з пісом, з розваленням піс може розвалити чим і Польська. Але ж то не за рахунок святих жечей. Ну і круце, гдиби в Україні Порошенко, МСЗ України, був би здоровий, а не такий теж паскудний і ніякий, як Владза. Пшедовчиня, юдомафія, то он би запропонував би, як направді народовий там націоналістичний жонт вальчонце Україні, запропонував би в тим терас, власне, в тим часі, коли Унія Європейська мислить, що би зробить тей польці, ну як вплинуть, через пінензи, через санкції не можна, бо неможливо, бо то правнічі речі, під яких дуже вонтпливі бендом тамте акти зложені проти Польщі. Але, якби це би я запропонував, то би ілеч там мільйон поляків за границі працює в Німчах, в ненавісних, ненавідзоних Німчах, в Великій Британії, решта-решта, там, де найвенкший кримінальний був пожьоми через поляків статистики кримінальних збочених і ружних там справ. То значить, можна зробити власне терас таком вимяне на півроку. Ні, ліпі на рок. Поляків як моноетнічний, націоналістичний, народовий склад Польщі випроваджуєш до Польщі. А замість них, поляків, моноетнічних, які хочуть бути польським всюди, а тим більше кохаємо свій край, щоб вони позостали ще в Польщі, замість них українці, народ. Бо поляці не любимо, ненавидимо Унію Європейську і не вальчимо. Поляці ніц не роблять, опроч погарди, опроч егоцентризму, егоїзму, ніц. Мовим же, вони Європі приношуть зиск, як фаховці того. Але українці так само можуть приносити той самий, такий самий зиск, те саме фаховці. Тільки ж є ще українці, є ще мають більше право на той зиск, який вони приносять. Принесли би Європі, працюємо там замість поляків. І тим самим бендом більш зауфаними людьми для, як би так повідомити, білих тих європейчиків, які би бали ще наймовач на працю емігрантів, мусульман, різних дікусів, бомбайумбовських. Бо
нормальні охочці не можуть дочити, бо у них нема форси, попросту. Звикли середчиці християні, яких поляці називаємо, ображаємо емігрантами і різними джекусами. Вони są tam, gdzieś tam w lagrach siedzą, te chrześcijanie i klną swoją dolę taką. Tym samym cały czas oddalają się od wiary swojej chrześcijańskiej, naszej wiary chrześcijańskiej, przez Polaków. I przez to, żeby Polacy zrozumieli, who is who, Mr. Europe, oni mogą posiedzieć gdzieś rok w domu. Там научить зробить економіки, як японці, підніть там економіки. Тоді вони будуть властителі свого краю, всюди. Тоді я мог приїхати до Польщі, і мені поляк, який запропонує якомусь там, наприклад, працю, мог сказати, ну слухай, Вацлав, а чому ти до Польщі приїхав? На працу, там того, сього. Przecież wszyscy ваші в Німчах, в Великій Британії, во Франції, в Голландії, всюди сідуть. І там все отак з ними. Співаємо холандерські, німецькі, французькі і решта англійські пісенки. Поляків в праві немає ж там. Чому ти до Польщі приїхав, курди? Ну, того, що тут теж мій край. І... Uważam, że niech będzie lepiej mniej pieniędzy, forsy, ale ja tutaj czuję jako swoje coś. A wtedy to już jako na równych ludziach, na zaufanych stosunkach będą Polacy i Ukraińcy wtedy. А не тоді, коли «Укри приїхали до нас працювати, емігранти, бідачки». А то, що вони... Броням дупи європейські і польські рівніш теж. От і ніх польській політиці не припоміна. Для чого і не хоче такого сценарію? Тільки з єдним причином, що той мільйон, який приїде з Польщі, він попросту знесе той жонт, який зараз потребує Польща, ПІС. Для того такий сценарій я би не пропонував, диби був на місці Порошенка. Але, щоб поляці мали на увазі, що такий сценарій можлив до виконання. Так що бачу, що то був би більш скутечний варіант, як научка, як приклад, без санкцій, не вплив, а пояснення, вияснення для цілого народу польського, європейського, білоруського, російського, будь-якого, де твій край і ти допомагаєш. Слава Україні! Тій Україні вальчить зі злом, з наєжцем, з окупантом, який кедись був і твоїм ворогом, і допіро був в 10-му році, то ж не так давно, теж ворогом, який сам стратегічний ворог, і чи той народ, який вальчить проти того ворогу, той має право на якийсь бенефішал, на якийсь користь, користь і працю достойним, годним, а не чи, який ну, он заробил. Так, файне, майонтик, того, сего. А что далі з нього? Яко чоловік, яко християнин. По це он заробя форсу. Щоб їхати до Польщі і в маскотках, і мумба-юмбам літати і вилапити правий сектор, який вальче за європейські дупи, своє життя віддає. Чи для чого йому форсу? Для чого? Щоб он пушив то на своєму погарді. Щоб він добре бавився, щоб він своєм погарді насицяв. По це йому форсу. Для того і мовлю, що такий би експеримент був би файний, тільки щоб він научив чомусь, а не дав причинний ефект, щоб знову
звичанджила та нібито псевдолевіця, педальська ЛГБТшна. Кошмар. Кошмар і польський фестиваль, і дептання по українській крві, невинній, яка пшелєва ще за тих самих поляків, за їх бенефішал, за їх просперіті, за їх латве, пенькне, богате життя. Чого воно варто, то богате життя поляка. В Європі люб в Польщі. Опроч тих, які разом з Україною, власне ж, опроч тих, які били, єст і бендом, наші братча найліпше. Може, навіть найліпше, ніж от українців, братча поляці, які разом з Майданом і з Україном, про українськом і про польськом Україном, про том польськом, яку ми віджимо, яке з нашого здання християнського єст про.